Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Здорожчання у два етапи, коли зростуть тарифи на воду в Хмельницькому. Авдіївка була другим домом. Про переселенців, які двічі тікали від війни. Дуже любив каву. У пам'ять про свого загиблого чоловіка 22-річна вдова відкрила у Хмельницькому кав'ярню. У цьому році вода має подорожчати в два етапи – з 1 квітня та з 1 липня. Принаймні, такі плани озвучувала Національна комісія з регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг, розповів Суспільному заступник директора з фінансово-економічних питань Хмельницькводоканалу Олексій Лункін. В проєкті постанови Нацкомісії пропонували в два етапи здійснити підвищення тарифів на послуги. На першому етапі з 1 квітня пропонували 16.34 послугу водопостачання, 14.31 послугу водовідведення і з 1.07 пропонували 20.15 послуга водопостачання і 20.40 водовідведення. За його словами, з 2021 року хмельничани платять 14 гривень 17 копійок за кубометр водопостачання та 13 гривень 22 копійки за куб водовідведення. Ці тарифи збиткові, бо минулого року суттєво подорожчала електроенергія та паливно-мастильні матеріали. Більше 50% витрат наших займають витрати на електричну енергію. До прикладу, за 2023 рік вартість електричної енергії збільшилась по нашому підприємству на 32 мільйони. Якщо брати всі решта витрат, до прикладу, паливомастильні матеріали від бази 2021 року зросли майже в два рази. Вартість реагентів так само 40-50%. За його словами, підприємство не має права самостійно підвищувати тарифи, але має підтримувати в належному стані всі мережі водопостачання і водовідведення, насосні станції, очисні споруди, ліквідовувати аварійні ситуації і проводити планово-попереджувальні роботи. Тож підприємство наразі збиткове, каже Олексій Лункін. За 2023 рік Хмельницькводоканал зазнав збитків від основного виду діяльності на 63 мільйони. Триматись на плаву підприємство допомагає місцева влада, розповідає заступник директора. Але покривати такі збитки з бюджету неможливо. Авдіївка стала другим домом після Донецька для вимушених переселенців Валуєвих. Чоловік пригадує, яким було місто до нападу російських військових. Авдіївка – це великий коксохімічний завод. Місто фактично жило, працювало на цьому заводі. Люди заможно жили. Завод забезпечував електрикою і опаленням. Там були найнижчі комунальні послуги. Хороша лікарня, під євро, школи, станції, вокзал хороший. Віктор каже, в Авдіївці мали власний будинок, у якому жили з дружиною. На дачі дружина вирощувала одні квіти. З весни починали цвісти проліски, та до пізньої осені цвіли хризантеми. Все добре було до 22-го року. Після повномасштабного, каже, з жахом спостерігали, як російська зброя нищить українську Авдіївку. Вирішили виїхати у жовтні 2023 року після поранення. Я тут і що ранило було. Поїхав я на дачу. Прильот був, поранило. Отак десь впало, як біля сараю. Снаряд прилетів. Але добре, що я в сарайчик зайшов. Евакуювалися на Хмельниччину, звідки родом дружина. Втікаючи від війни, залишили господарство. У нас там були і курочки. Там були і курочки, і кізочки, і пасіка. Фактично так і кинув. Але я їх відкрив, щоб вони на свободі були. Я їх відкрив, щоб вони на свободі були. Знайомі, які залишилися в Авдіївці, розповіли Віктору, який вигляд має місто зараз. Авдіївка ще розбита. Все розбито. Авдіївка вся розбита, всі житлові будинки, інфраструктура вся, логістика теж вся перебита, дороги. Росіяни зараз починають переміщуватися далі, б'ють по найближчих селах. Спілкувався з двома своїми знайомими. Кажуть, сьогодні евакуюємося, бо вчора сильні прильоти були. Сьогодні евакуюємося, вчора такі прильоти були. До Авдіївки подружжя переїхало з Донецька у 2014-му, також розповідають, через окупацію міста росіянами. Що ж ми повинні були там оставатися? Чому ж ми повинні бути там з Росією, якщо ми чисті українці? І ми не хотіли там бути. Квартира залишилася в Донецьку, теж у центрі міста. Теж в центрі міста.
Одного разу, якраз перед початком ковідного карантину, розповідає Віктор Валуєв, навідувався в Донецьк. Що там хорошого? Що там доброго? 22-га година, ні тролейбус, ні автобус, ні таксі не їздять. Все зачиняється. Комендантська година. Нікуди не піти. Нікуди не піти, нічого. Тривога. Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Повітряна тривога. Не вгомониться ніяк. Зараз подружжя живе у Вочківцях Волочиської громади. Віктор допомагає дружині, здоров'я якої, каже, підірвали стреси, пережиті через почату росіянами війну. Чи буде їм в куди повертатися після нашої перемоги, кажуть, невідомо. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. У кав'ярні з назвою «Жених» в новобудові Хмельницького каву відвідувачам готує власниця Ірина. Вона розповідає, назвала цю маленьку кав'ярню у пам'ять про свого чоловіка Юрія Пододименка, солдата-кулеметника 128-ї гірсько-штурмової бригади, який загинув під час штурмової операції на підступах до Херсона. У пам'ять про нього назвала й кафе, бо псевдо її Юрія на фронті було «Жених». Ми одружувалися якраз, як він був з хлопцями вже під час війни, і йому дали відпустку. І хлопці його питаються, куди ти їдеш? А він каже, женитися, я жених. І так хлопці почали сміятися і говорити на нього жених. Юрію було 23, Ірині 20, коли вони побралися. Це було в липні 22-го року, одразу після відпустки жених вирушив на фронт, а в жовтні Юрія не стало. Ірина розповідає, хотіла зробити щось у пам'ять про нього, кавомана з вишуканим смаком. Тож витратила на це всі гроші, отримані за втрату чоловіка на війні. Завжди зранку він йшов по каву і приносив, поки я ще спала, це було дуже класно. Його такою мрією була відкрити місце, де б, власне, була та кава, яку він любить, так як він цінитель кави. Він любив арабіку, 100% арабіка, тому в нас є арабіка. Про асортимент напоїв та десертів, а також про інтер'єр та затишок дбає Ірина. Каже, робила все, враховуючи і смаки свого Юрія. Він дуже хотів дітей. На жаль, в нас їх не було. Але так як він їх дуже любив, тут є куточок для дітей. І дуже часто є такі ситуації, де діти самі заводять батьків. Вітя ще стріляє по тобі. От падло, ще стріляє. Таким був Юрій Пододименко, каже Ірина, веселим, товариським, спортивним і міцним. Його дуже всі любили. Коли були проходили похорони, то на людей було дуже багато. Ми не очікували навіть настільки. Ми 2 години йшли пішки від початку одного села до цвинтаря. Декілька кілометрів було людей. За її словами, робота в кав'ярні займає весь її час та думки. Легше так, щоб чимось займати себе. Бо якщо я вдома, я постійно про це думаю і плачу, а я так не могла. Я загально позиціоную себе як сильну людину і не могла собі дозволити. Я знаю, що він би не дозволив цього робити, тому що я з ним говорила про це. Він мені говорив, щоб я ніколи не здавалася. А постійні відвідувачі мотивують в час спустошення і суму, розповідає Ірина. Найбільше приємно це, коли вони п'ють, кажуть, що смачно, і повертаються знову. Коли руки опускаються, думаєш, все, хочеться закритися, все погано, не йде. А потім приходять вони, і ти таке думаєш, ну а хоча б для них працювати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Суспільні новини – головне. Актуально та оперативно. Наші кореспонденти у кожному куточку України. Дізнавайтеся головні новини першими у прямому ефірі. Підбиваємо підсумки щодня о 20:00. На місцевих каналах Суспільного.